Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер виступив у Страсбурзі зі щорічним зверненням до Європарламенту. Він розповів про стан справ у блоці. Одне з важливих питань – неотримання деякими країнами ЄС демократичних принципів. Зокрема, на адресу Польщі та Угорщини звучать звинувачення в тому, що вони не поважають верховенство закону. Юнкер зазначив, що до таких країн можуть застосувати штрафні санкції. Наприклад, позбавити їх права голосу в Євророді. Европейская комиссия выступает против любых атак на верховенство закона. Нас беспокоит развитие событий в некоторых наших странах-членах. Зупинився Юнкер і на угоді, яку він уклав із Дональдом Трампом у спробі запобігти трансатлантичній торговій війні. Мы, европейцы, как союз, стали неоспоримой силой. В Вашингтоне я говорил от имени Европы. Некоторые удивились, когда узнали, что я в итоге согласовал договор. Но сюрприза не было, поскольку Европа говорила как одно целое. Ще однією важливою темою звернення стала Африка. Голова Єврокомісії зазначив, що він хоче створити зону вільної торгівлі з цілим континентом, а також заснувати інвестиційний альянс. Африке не нужна благотворительность, ей нужно сбалансированное партнерство. Нам, европейцам, тоже нужно это партнерство. Зрештою, Жан-Клод Юнкер запропонував зміцнити зовнішні європейські кордони. Він сказав, що до 2020 року контингент берегової охорони ЄС повинен збільшитися до 10 тисяч осіб. Їхнім завданням буде активніше зупиняти потік економічних мігрантів, які прагнуть потрапити в ЄС у пошуках роботи і більш комфортних умов життя. Екс-президента Сальвадору Антоніо Саку засудили до 10 років ув'язнення. Його визнали винним у відмиванні грошей і розкраданні державних коштів у розмірі 300 мільйонів доларів. За даними прокуратури, ці гроші Сака розділив зі спільниками злочину зі свого уряду. 7 мільйонів із цих коштів він виділив для своєї партії «Арена». Мы считаем это историческим прецедентом в Сальвадоре. Добиться приговора для экс-президента республики такого раньше не бывало в нашей стране. Ее бывший глава признался, что руководил преступной организацией, созданной для хищения казенных денег. Таких признаний раньше никто не делал. Колишній глава Сальвадора визнав себе винним в обмін на скорочення тюремного терміну. Він отримав 5 років за відмивання грошей і стільки ж за розкрадання. Крім того, Сака повинен повернути державі 260 мільйонів доларів. Разом з екс-президентом судили 6 колишніх урядовців. Вони отримали терміни від 3 до 16 років. Антоніо Сака займав пост президента з 2004 по 2009 роки. Заарештували його 2 роки тому. Прокуратура Сальвадора також звинувачує в корупції колишнього президента Маурісіо Фонеса. Він був наступником Саки і керував країною з 2009 по 2014 роки. З осені 2016 Фонес живе в Нікарагуа. Кожен 8-й чоловік і кожна 11-та жінка у світі. Саме такою буде цього року смертність від онкологічних захворювань. Такі дані оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я. Загалом у 2018-му від раку помре близько 9 мільйонів 600 тисяч осіб. Звіт підготувало Міжнародне агентство з вивчення раку. Згідно з ним, у цьому році нових випадків захворювання буде більш ніж 18 мільйонів. А до 2040 року ця цифра перевищить 29 мільйонів. Эти цифры должны стать призывом к действиям. Они подтверждают, что мир столкнулся с кризисом здравоохранения, который называется рак. Решать и предотвращать этот кризис нужно намного эффективнее. У країн, що розвиваються, відбулися зміни в чинниках, які призводять до онкологічних захворювань. Наприклад, раніше хвороба часто виникала через бідність і інфекції. Тепер же до цього призводить харчування і спосіб життя. Це найбільш характерно для розвинених країн. Это связано с индексом массы тела, ожирением и сокращением физической активности, а вызывает это нездоровая диета. Рак легенів виникає переважно через паління. Левова частка смертей припаде на Китай та Індонезію, де число курсів зростає. Загалом, більш ніж половина нових випадків захворювання на рак і більша частина смертей у 2018-му припадуть на Азію. Зокрема, це пояснюється тим, що в регіоні проживає 60% населення планети. За цими дверима ховається скарбниця Лос-Анджелеського музею Петерсона.
У величезного підземного паркінгу вмістилася історія світового автомобілебудування довжиною в 120 років. Подивитися на реліквії тепер дозволяють і гостям музею. Как и другие музеи, мы не можем показать все экспонаты. У нас более 300 машин, еще 100 привозят на временные выставки. Поэтому образовалась вот такая сокровищница. И мы хотим, чтобы ее увидели и другие люди. Серед артефактов – перший Кадиллак, старовинні Роллс-Ройси и монументальные авто, на которых возили президентов США. Є тут и автомобили-кінозірки с фильмов «Зелений шершень», «Шпигун, який мене любив» и «Фольксваген Жук». Деякі експонати дуже рідкісні, а якісь взагалі ніколи не показували на виставках. У нас представлены разные модели. Есть машины латунной эры автомобилестроения, есть машины 50-х годов, есть американские, французские и итальянские автомобили, а также гоночные машины разных типов, экзотические авто и малолитражки. В общем, вся гамма. Похоже, будто кто-то вытряхнул из коробки на пол множество коллекционных моделей машин. Где еще увидишь в одном месте Формулу-1 и Бугатти иранского шаха? Жизни не хватит, чтобы увидеть эти машины на разных выставках. Музей Петерсона проводить у своей подземной скарбнице по 8 экскурсий на день. Найдешевше обійдеться у $20.